1500 комплектів для перитонеального діалізу доставили на Закарпаття. Препарати отримали в якості гуманітарної допомоги. А поставки з Міністерства охорони здоров'я так і не було. А якби медики препарати не отримали, як допомогу 18 жителів області були приречені, каже заступник головного лікаря. З дотриманням певних правил септики, антисептики вдома із, скажімо, поліетиленового стерильного мішка вливає діалізуючий розчин черевну порожнину і таких обмінів того розчину в червній порожнині він проводить 4 за добу, що 6 годин. Організована доставка їм оцих витратних матеріалів з певною періодичністю додому, і вони абсолютно соціально адаптовані в сім'ях, продовжують життя. Нагадаємо, в серпні закінчуються наявні препарати для перитонеального діалізу. Розчини закуповують частково з обласного, частково з державного бюджету. Однак вже другий рік фінансуються кошти з бюджету області. А у міністерстві тільки збирають інформацію про потреби, і на цьому все. Принаймні, в цьому запевняють керманичі краю. Згідно зі слів голови обласної адміністрації, в Міністерстві охорони здоров'я вже не вперше забувають про виділення коштів. Тим часом на сайті МОЗ з'являється наступна інформація. Відповідно до звітності ДП «Укрмедпостач» станом на 1.07.2018 року у Закарпатській області наявні залишки медичних виробів за напрямом державних закупівель перитонеальний діалізу у кількості 7457 одиниць, що складає 40,68 річної заявки. Таким чином, стан забезпеченості області відповідає заявленій потребі. Тому заяви про тотальний брак медвиробів для перитонеального діалізу є необґрунтованими, кінець цитати. Ну а головний нефролог області, в свою чергу, пояснює, мова йде про залишки липня, та й це тільки залишки закупівель області. Я не можу посилатися на фахівця міністерства, тому що це на офіційному сайті знеособлена інформація. Коментує МОЗ. Хто? Не знаю. Підпису нема. Звертатися конкретно за поясненнями нема до кого. Це знеособлено. МОЗ. Знову ж таки, за тим посиланням, що на сайті є, ви можете подивитися, там виходить дуже гарна велика табличка, але якщо ми подивимося, а що ж закуплено міжнародними організаціями і поставлено державному підприємству «Укрмедпостач», побачимо, що переважна більшість не поставлена. Тож, хто говорить правду, хто перебільшує, наразі питання інше. Тим часом, на щастя, хворим наразі нічого не загрожує. Гуманітарних ліків вистачить майже на місяць. Через 30 днів медики можуть закупити і препаратів за кошти, що виділили на черговій сесії. Ну і Міністерство охорони здоров'я в свою чергу пише, цитую, наступні поставки за програмою державних закупівель перитонеальний діаліз очікуються наприкінці липня, в серпні та вересні.